Доброго вечора, шановні любителі футболу. Пропонуємо до вашої уваги черговий випуск футбольної програми «Копаний м'яч», створений спільно Асоціацією футболу Тернопільщини та телеканалу «Тернопіль-1». Я вітаю свого співведучого Романа Кириля. Добрий вечір, пане Роман. Доброго вечора, Віталік. Також вітаю свого співведучого Віталія Поповича. У нас черговий випуск нашої програми. І там так само сьогодні багато сенсацій, багато цікавих результатів у турах другої, першої, звичайно, що вищої ліги. Ну, розпочнемо вже так по класичному розкладу нашої програми із другої ліги. Там пройшов у нас 13-й тур і є декілька цікавих результатів. В першу чергу Поділля, Велика Березовиця здобуває перемогу над Скалатом на виїзді з рахунком 0-4. Певна перемога команди, яка дещо навіть здивувала у другому колі нас. Коло зборів Нічлава-Купеченці, там бойова нічия 2-2. Ну і найбільша сенсація 13-го туру, так, це Профагро-Кременець, Збруч, Гусятинська територіальна громада, де рахунок 5-3. Профагро дивує і дивує, в принципі, з кожним туром. Можна зауважити, що вже після першого тайму кременецька команда вигравала 4-0. Гусятинці зуміли 3 м'яча в другому таймі відіграти, однак один гол ще забив Профагро і виграв 5-3. Два гола з цих 5 забив нападник цієї команди, який став, можна сказати, героєм матчу Ярослав Єфремов. Так. Також варто відзначити матч Зборові. Два голи за зборівську команду забили два центральних захисники. Це рідко буває, і принесли своїй команді нічу, адже вони поступалися по ходу гри, в тому числі 2-1. А такий матч, який ми виділимо в цьому турі, в другій лізі, це який відбувся в Скалаті, де грала Березовиця. Вперше в цьому сезоні ця команда зуміла вийти на перше місце завдяки поразці гусятинської команди. 4 голи в Скалаті забили подоляни. Ми можемо подивитися на всі ці голи. Перший з них забив Роман Кікіш після передачі з лівого краю. Він забив ударом головою. Далі можна переглянути момент, коли відзначився Ансалем Агбумонайма, який виявився найспритнішим у штрафному майданчику. Зумів пробити метрів з 11 під поперечину. Далі голи два відбулися в другому таймі. Один з найактивніших гравців Мохамед Туре зробив простіл справа, і гравець, оборонець Скалата Володимир Федак, зрізав м'яча в власні ворота. І вже ближче до кінця матчу, на 78-й хвилині, Юрій Сорочан зумів влучно пробити метрів з 18 в нижній кут воріт і так приніс перемогу своїй команді 4-0. Ну, щодо цих авторів забитих м'ячів, щодо Сорочана і Огбонайми, то наперед забігаючи, відзначимо, що ці два гравці входять вже в трійку кращих бомбардирів нашої другої ліги. І цими м'ячами вони вже, в принципі, відзначають свій, знову ж таки, показують і відзначають свій рівень футбольний, рівень бомбардирський. Заглянемо в турнірну таблицю. Там Поділля, Велика Березовиця, як ми вже анонсували, вперше здіймається на першу сходинку. 20 набраних балів у них. Далі найближчі переслідувачі – це Зборівський Колос і Збруч, Гуцянська територіальна громада, розташувався на другому місці. Колос на третьому, звичайно, що у них по 18 набраних балів. Є ще Нічлава Копичинці, яка все ж таки претендує на медалі і на оцю фінальну четвірку, яка продовжить далі боротися у плей-офф. У неї 17 набраних очок і 16 в Профагро Кременця. Достатньо така щільненька таблиця у нас. Немає там якихось провалів серйозних. І від першого до п'ятого місця лише 4 очки різниці. Так. Зауважимо, що наступний тур буде останнім попереднього етапу, і всі команди борються за потрапляння в так званий фінал чотирьох. З 7 команд-учасниців 5 реально претендують, в тому числі і Профагро Кременець, який в другому колі дивує. І фактично команді треба в останньому турі перемогти, щоб таки заскочити на цей поїзд, який вже фактично від них, можна сказати, після першого кола пішов. Відпустили десь так, але все так, ж таки. Але варто зауважити, що кременецька команда в останньому турі грає на виїзді проти лідера Березовиці з Поділля. Тобто, ну, важко буде їм взяти повноцінних 3 очка, однак все може бути. Тут нас друга ліга дивує з кожним туром, так що тут багато цікавих результатів. Щодо таблиці бомбардирів, то можна згадати, що там Руслан Марцинковський залишається все ж таки лідером бомбардирської гонки. У нього 9 забитих м'ячів, найближчий переслідувач, той, про кого ми вже згадували раніше, це Юрій Сорочан, у нього 8 забитих м'ячів. І Анселем Огбонайма разом із Русланом Єфремовим розділяє... Ярослав Єфремов. Ярослав, перепрошую, розділяє третю сходинку, у них обох по 6 забитих м'ячів. Так.
Обоє зауважимо, що в цьому турі забили. Ярослав – 2 м'ячі, а Анселем – 1 м'яч. І вони входять в першу четвірку. Що ж, далі у нас збірна 13-го туру 2-ї ліги. Там місце в воротах займає Михайло Петришин. Далі два центральних захисники. Це Ігор Світлик та Михайло Зубик. Справа в захисті – Олег Панасюк. Зліва – Назар Сисюк. Опорна зона – Василь Турчинський. Під нападником Роман Бардокін, справа в півзахисті Роман Кикіш, зліва Олег Онишкевич. І два центральних нападники – це Мухамед Торе, якого ми вже сьогодні згадували, і Ярослав Єфремов. Кращим тренером туру визнано Олега Керничного. Це головний тренер команди Поділля, яка, ми вже згадували, вийшла в лідери чемпіонату. І... Ну, не просто так його обрали сьогодні кращим. Так, скажімо так, 4-0 на виїзді, хоча і з аутсайдером, однак, тим не менше, ну, варто відзначити цю команду, яка стабільно проходить другу частину сезону і не безпідставно претендує навіть на чемпіонство. А кращим гравцем туру визнано Ярослава Єфремова. Це нападник кременецької команди, досвідчений футболіст, який відзначився дублем в матчі і зумів допомогти своїй команді перемогти на той час лідера Збруч з Гусятина. Що ж, ми рухаємось далі. У нас є перша ліга, там також пройшов 13-й тур, і там такі досить цікаві результати. Бучицький Колос зумів здолати сенсаційну Ниву з Городниці, яка до того мало поступалася, у другому колі йшла стабільно. Бучич зумів перемогти команду з Городниці 3-0, далі нульова нічия Вишнєвець і Мельниця. І також великий рахунок зафіксовано у грі Віго Острів Нива Підгайці. Там рахунок 7-1 на користь Віго Острів. Ми детально зупинимося на матчі лідера Бучицького Колоса, який вдома переміг Ниву з Городниці. Важка була перемога для цієї команди. Зуміла тільки фактично в другому таймі схилити Шальке Терезів на свій бік. В середині першого тайму вони відкрили рахунок бучачани. Після передачі Богдана Гевчука досвідчений нападник Микола Когут, відтіснивши оборонця суперника, зумів відкрити рахунок у матчі. В другому таймі після, ну, можна сказати, дитячої помилки центрального оборонця Ниви Берчук Чишина, господар поля зуміли відзначитися вдруге. Це Микола Дичко реалізував свій шанс. І на 75-й хвилині після подачі зі штрафного і невпевнених дій захисників Іван Городинський ударом головою приніс своїй команді третій забитий гол і перемогу в цьому матчі 3-0. Тепер можемо послухати коментарі головних тренерів команд. В першому таймі спішили, хотіли швидкий гол забити, може це вплинуло на хлопців. Після гола все було в нас під контролем, 1-0 ми вигравали, в другому таймі десь суперник почав розкриватися, були вільні зони, дав нам можливість для простору, контратак, атак. Забили ми ще в другому таймі 2 гола, довели гру до завершення, виграли. Команда Бучича в першому таймі нас, ну, по ігрі перегравала, тому що ми віддали ініціативу. В другий тайм ми вийшли відігруватися вже і пропустили, знову привезли собі непотрібний гол, який можна було і не пропускати. Ну так сталося, то вже нічого не вернеш. Ну і з реалізацією у нас теж були проблеми, могли і ми відкривати рахунок. Щодо турнірної таблиці, то там Бучицький Колос беззаперечний лідер, 30 набраних балів. Далі найближчий переслідувач Вишнєвець, але різниця між тими двома командами аж 10 очок, тому для Вишнєвця бучачани залишаються недосяжними. Далі Вишнєвцю на п'ятий просто таки наступає футбольний клуб Трибухівців, у кого 17 набраних пунктів. І далі у нас команди, які ще, в принципі, борються за потрапляння у цю останнє четверте місце, яке дозволить піднятися в плей-офф. Це, зокрема, футбольний клуб Мельниця та Віго Острів. Між ними 2 очка. В останньому турі Мельниці потрібно зіграти в нічу щонайменше, щоб набрати 16 очок і бути недосяжними для Віго, адже вони в разі рівності кількості очок мають кращі особисті зустрічі, результати між собою. Тому останній тур обіцяє бути дуже цікавим, хоча для Мельниці це буде важкий матч, навіть здобути очко буде непросто, адже вони грають, хоча дома грають, але з лідером Бучицьким Колосом. Щодо Ниви з Городниці, яка нас дивувала, приємно, але поки що турнірних вже завдань вона ніяких точно не виконає, хоча ця команда досить таки приємно здивувала. В них 12 набраних балів і замикає турнірну таблицю Підгаєцька Нива, у якої лише 5 залікових пунктів. Щодо списку бомбардирів, то там у нас Микола Когут, Тарас Гаврилюк ще борються до останнього, у них обох по 7 забитих м'ячів. Так, Тарас Гаврилюк в цьому турі не брав участь через дискваліфікацію, і Когут Микола, забивши м'яч один в цьому турі, зумів нас догнати, його тепер вони мають по 7 м'ячів. Далі ще розташовує
травмовані Василь Питлик з 6 м'ячами, Василь Шомко, який вже не виступає у Вишнівці, він перейшов за команду Куликів з Львівської області, і Богдан Гевчик, який теж має 6 забитих м'ячів. Рухаємось далі. У нас збірна 13-го туру у першій лізі. Там Дмитро Загурський, якщо не помиляюсь, цей гравець грав за ФК Тернопіль ТНПУ. Так. Після того, як ця команда розлетілася, він перейшов в його острів. Ну і відразу відзначається, потрапляє у збірну 13-го туру, займає місце в воротах. Далі два центральних захисники – це Василь Лотоцький і Максим Щербяк. Справа в захисті – Володимир Кривецький, зліва – Михайло Купчак. Два опорних півзахисники – Олександр Драганчук та Андрій Іванків. Справа в півзахисті – Михайло Дичко, зліва – Іван Городинський. Два центральних нападники – це Іван Федчишин та вище вже згаданий Микола Когут із Бучицького Колоса. Теж з Бучицького Колоса визнаний кращим тренером туру – це Роман Кордупель. Роман Михайлович – відомий наставник на теренах області. Він кілька разів виводив до перемог в чемпіонаті області Теребовлянську Ниву, Великогаївський Агрон. Нині успішно працює в Бучичі. І ця перемога в цьому турі і розрив 10 очок красномовно свідчить, що Роман на правильному шляху і команда, в принципі, ну, можна сказати, в трьох кроках від чемпіонства в першій лізі. А кращим тренером, кращим гравцем туру визнано Івана Федчишина з команди Віго Острів. Цей гравець виступає на позиції правого півзахисника. В звітному турі він відзначився хет-триком. Ми вітаємо Івана. Він теж, до речі, виступав за команду муніципалів з Тернополя. І після того, як ця команда, ми вже згадували, змушена була зійти з турнірної дистанції, він опустився на лігу нижче. Однак клас Івана дається ознаки і три гола його тому підтвердження. Ми ще рухаємось далі. У нас найсолодший такий відрізок нашої програми – це вища ліга чемпіонату Тернопільської області. Там у нас пройшов 14-й тур. На тур швидше рухаються команди, футболісти вищої ліги, на відміну від першої і другої. І там також є цікаві результати. Ми ж відразу переходимо до детального огляду усіх поєдинків. Перший матч нашого огляду ми візьмемо і поєдинок, який відбувся в Чорткові, де зустрічалася команда «Кристал» U19, це рідна Борщівщина. Команди розміщені в турнірній таблиці на діаметральних протилежних полюсах. Чорківська команда замикає, Борщівська претендує на чемпіонство. І вже відзначимо, що це певний рекорд цього чемпіонату. На 8 секунді гості з Борщова зуміли відкрити рахунок у матчі. Господарі тільки розіграли м'яча, віддали своєму центральному захиснику, який помилився в простій ситуації. І Олексій Клак першим ж дотиком до м'яча відкрив рахунок у матчі. Так, забігаючи наперед, зазначимо, що Олексій Клак всі м'ячі в цьому матчі забив. Так. Борщівська команда три забила, всі три він забив. До речі, міг і четвертий забити, адже в кінці матчу він отримав, ну не в кінці матчу, на 51-й хвилині отримав право на пробиття пенальті, але в цьому випадку він не зумів відзначитися, хоча на 43-й хвилині пенальтка з його боку була реалізована чітко, хоча воротар ледве не доставав, але чуть-чуть йому не вистачило. А на 46-й хвилині перша ж хвилина другого тайму, як і перша хвилина першого тайму, той ж самий Клак зумів красивим обвідним ударом в дальню дев'ятку відзначитися третім своїм забитим м'ячом. Отож, 3-0 за командою з Борщова. А тепер послухаємо, що сказали головні тренери команд по завершенні цього поєдинку. Звичайно, що при таких поразках грою я не можу бути задоволений. Найбільше мене бентежить те, що з двох ігор і з 10 пропущених голів нашої команди майже більше половини з них були привезені самі собі. Це мене турбує найбільше і над цим будемо працювати. Звичайно, хлопці молоді, можливо, ще дехто з них і не готовий грати в прем'єр-лізі там області. Ну, але нічого, будемо пробувати, це для них хороший досвід, будемо старатися покращувати результати, покращувати якість гри. Вели ігру, контроль був повністю практично наший, за виключення, що десь вже при рахунку 3-0 почали втрачати концентрацію, розслабилися і втратили контроль м'яча на деякий час. Ну, вчасно зібралися, створили ще ряд моментів. Реалізація трошки сьогодні була не на тому рівні, будемо над цим працювати. Наступний поєдинок у нас пройшов у Васильківцях, де місцеве Поділля зустрічалося із Зорею з Хоросткова. Там у нас безгольова нічия 0-0, але є також декілька цікавих небезпечних моментів. Пропонуємо вам їх переглянути. В першу чергу Володимир Гриб пробивав потужно середньої відстані, але голкіпер Зорі Юрій Чуба привів м'яча на кутовий. Далі після подачі кутового Сергієм Куріцьким вже гравець Зорі з хорошої позиції пробивав, однак виконав удар по центрі і кіпер Поділля, досвідчений кіпер Юрій Зянько, забрав м'яча до своїх рук.
Також в середині першого тайму нападник «Зорі» Іван Мельник мав 100% момент, однак пробив над попереченою. Олег Зубик, наступний момент. Олег Зубик після перспективного штрафного удару пробив знову ж таки вище воріт. Гості відповіли ударом у поперечну Сергія Куріцького після передачі Габріеля Бадеме. Пропонуємо переглянути коментарі представників обох команд. Ну так, да, налаштовувалися на перемогу. Да, ці очки нам потрібно для виконання наших задач. Тому десь не добігли, не було тої агресивності, так в завершальних моментах десь згубили м'ячі. Втрати, і де потрібно потім було вертатися, втратити сили, тому втратили це очко, хоча так по грі не можна сказати, що ми були на голову вище за суперника. По-перше, я би хотів поздоровити свою команду. Вона сьогодні показала таку гру, яку ми повинні були показати в кожному матчі. Але в нас молодий склад. Багато ми поміняли футболістів, і всі самі сьогодні бачили, команда боролася за кожний сантиметр поля. І всі вказівки тренерського складу вони виконували. В центральному поєдинку 14-го туру зустрічалися лідери вищої ліги. Великогаївський «Агрон» приймав медобори «Зеленого». Ці команди розділяла мала кількість очок. Перше місце і друге місце, яке ділили медобори з Тривулянською «Нивою». Матч обіцяв бути дуже цікавим. Власне, воно так і сталося, хоча по рахунку 4-1 на користь «Агрона» може комусь здатися, що там легка дуже перемога за Великогаївським «Агроном». Однак це не так. В першому таймі медобори показали доволі якісний футбол. І навіть було важко сказати, хто лідером в цьому матчі є. Хоча на п'ятій хвилині команда з Великих Гаїв зуміла відзначитися. Це красивим ударом в дев'ятку відзначився Петро Сокіл, це фланговий оборонець команди з Гаїв, який перейшов нещодавно з Хоросткова. На 30-й хвилині гості зуміли рахунок зрівняти. Це також зробив гравець «Агрона», але… Так. Після подачі кутового Сергій Полянчук подав, невдало зіграв. Іван Рогаль не зумів вибити. І Дмитро Галадей, який завжди знаходить свій шанс, пробив по воротах. І з лінії воріт, намагаючись вибити м'яч, зрізав м'яча у власні ворота досвідчений Юрій Соколовський. Так, рахунок став 1-1. Команди пішли на перерву. А в другому таймі, відверто скажемо, що не вистачило фізичних, в першу чергу, сил зеленянам, які відверто поступалися супернику. Плюс в команди з Великих Гаїв велика лава запасних. Фактично всі футболісти, які виходили в другому таймі, підсилювали гру команди. Тому не дивно, що вже на 53-й хвилині команда з Гаїв зуміла один гол забити. Це після проходу правим краєм Тараса Червонецького. Відпасував на капітана Валентина Білика. І той виклав м'яч під удар Роману Мельнику, якому не склало великих зусиль переправити м'яча в ворота. Далі, незадовго, за 8 хвилин, той ж самий Мельник забив красивий гол після передачі Процика, флангової передачі. Достатньо красиво влучив по воротах. Да, з лінії штрафної. Достатньо велика відстань було. Потрапити в м'яч було не так і легко. Однак Романа ми знаємо, що він такі голи полюбляє забивати, ще й в своїй попередній команді з Васильківців. І в цьому матчі так рахунок став 3-1. Був шанс в гостей один м'яч відіграти, коли за 5 хвилин до завершення поєдинку в епізоді, коли Сергій Полянчук пішов на двох гравців, арбітр побачив там порушення правил на зеленяну і призначив пенальті. Однак штатний пенальтист Дмитро Галадей свого шансу не скористався. Він мав двічі можливість пробивати. Асистент арбітра в першому випадку просигналізував, що Іван Рогаль, воротар «Агрона», вийшов на півметра чи метр вперед. Довелося удар перебити. Однак із другої спроби Дмитро Галадей не зумів переграти Івана Рогаля. В першому випадку зіграв рукою Рогаль, зафіксувавши м'яч мертво, а в другому вибив м'яча ногою. І фактично вже коли йшов компенсований час, господарі поля відзначилися ще раз, провалилися зеленяни в обороні. І Дмитро Коник реалізував вихід сам, фактично від центру поля, забив простий м'яч для нього. Так рахунок став 4-1. Перемога, заслужена перемога команди «Агрон». Далі пропонуємо вам переглянути коментарі тренерів обох команд. Ми не вміємо з такими командами грати. Вони десь нас перебили, перекусали. Перший тайм за рахунок такої, мужицького здоров'я свого. От ми чуть іншу гру будуємо свою. Але ми знали, що вони в другому таймі десь підсядуть чуть-чуть, що у нас відкриються зони, будуть моменти. От ми в такій грі себе набагато комфортніше почуваємо. Провели з два різних тайми. Перший тайм, навіть сказав би, рівно. Ми переігрували, мали б більше моментів, ми забили. Другий тайм в
команди Грон більше людей не попало в 18-ку, ніж в нас на заміні. Ми зараз на даний момент в різних полюсах знаходимося. Грон тренується набагато більше і грає в тиждень, ніж він, напевно, в місяць. Тут фізично просто нас не вистачило. Не мали ким підсилити команду, щоб вийти свіжі людей. Наступний поєдинок нашого огляду – Збруч Агробізнес під Волочиськ, Нива Теребовля. Там зафіксовано рахунок 0-4 на користь команди із Теребовлі. Перший м'яч ближче до 30-ї хвилини зуміли відкрити рахунок гості. Після навісу з правого флангу Сергій Чиш відбив м'яча, оборонці не підстрахували свого кіпера, і Роман Дацюк таки переправив м'яча у сітку, рахунок став 0-1. На початку другого тайму теребовлянці подвоїли перевагу, розігравши красиву комбінацію з кута поля. Олексій Бондаренко в ближньому бою знову ж таки переграв голкіпера Сергія Чижа. Третій м'яч невтомний Роман Дацюк оформив все ж таки дубль для себе. Невдало створене положення поза грою. Перший удар від Романа Дацюка на себе прийняв Сергій Шум, а вже повторний удар виявився, на жаль, забивним для команди із Підволочиська. Так рахунок став 3-0. Останній гол гравці Ниви провели після швидкої контратаки. Перевід з правого краю на лівий, передача у центр, яку ударом головою замкнув досвідчений сьомий номер теребовлянців Артем Козлов. Тепер пропонуємо до вашої уваги коментарі головних тренерів команд. Важко нам було сьогодні грати гру, нам по середах взагалі важко грати, у нас хлопці на роботі, хлопці з Хмельницька не могли по роботі приїхати, не відпустили їх. Грали 11 чоловік, із тих 11 двоє отримали травми, взагалі не було кому грати, грали як могли. Навіть до того дійшло, що у нас вратар грав в полі. То хлопці претензій нема, грали як могли. По грі є запитання, а рахунок нас задовільнив, 4-0 перемога. Три очка здобули, але хотілося б чуть-чуть якіснішої гри, чим вийшло. Принагідно нагадуємо результати усіх поєдинків 14-го туру у вищій лізі. Отож, Кристал Ю-19 Чортків, рідна Борщівщина 0-3, Поділля Васильківці, Зоря Хоросків 0-0, Агрон Великі Гаї, Медобори Зелене 4-1, Збруч Агробізнес під Волочиськ, Нива Теребовля 0-4 і ФК Тернопіль, ФК Нараїв 0-3. Тут ми вже нагадуємо, що тернопільська команда зійшла з дистанції так, і отримує технічні поразки в матчах, що завершилися. Чуєш, цей тур все ж таки вніс корективи деякі в турнірну таблицю, ну але згадуємо все-таки цю перші ці 4 місця, це Агрон ОТГ Великі Гаї, там 33 набраних бали, Нива Теребовля 31 і дві команди відразу є із 28 очками, це рідна Борщівщина з Борщови і Медобори Зелене, також такі досить близькі вони до цієї лідеруючої двійки так, команд. Тут ми бачимо, що теребовлянська команда вже відірвалася від своїх переслідувачів, адже вони завжди мали однакову кількість очок, перша, друга, третя, четверта команда вже безпосередньо претендує, можна сказати, Теребовля і Агрон, хоча і інші команди ще за 4 тури лишилося, ще не сказали свого слова. Зауважимо, що між 4-м і 5-м місцем вже виділяє велика дистанція. 10 очок, тому ну, важко буде сподіватися. Майже недосяжна. Так, хоча ми знаємо, що є команди, які ще сподіваються, такі, та сама команда з Васильківців, яка претендує, і вони заявляли, що претендують на бронзу. Подивимося, побажаємо цій команді успіху, хоча буде дуже важко ліквідувати такий великий гандикап. Чисто теоретично все можливо. Ну і звичайно, що Збруч Агробізнес, у якого також 18 очок. Поки що Тернопіль ТНПУ не зникає в нас із турнірної таблиці, у нього ще залишається 14 набраних балів, і це дозволяє цій команді залишатися на 7-й сходинці турнірної таблиці. Можна сказати з впевненістю, що до завершення чемпіонату навряд ли чи вона займе останнє місце, адже команда Чорткова має всього-навсього 3 очки. І в матчах, що завершилися, да, і важко буде наздогнати ту команду, яка вже знялася. Варто згадати також за 8-9 місце, це Зоря Хоростків 12 очок і ФК Нараїв 10 очок. До речі, так переходимо помаленьку до анонсу. Далі Поділля Васильківці якраз із Нараєвом зустрічатиметься. Також досить принциповий поєдинок для обох цих команд. Завжди ці матчі такі між цими командами виходять досить цікаві. А ще цікавіші вони будуть тоді, коли проявлять себе бомбардири, які ми, в принципі, згадаємо список бомбардирів, цю також там своя турнірна таблиця у цих хлопців. Дмитро Галадей, беззуперечний лідер, 18 забитих м'ячів. Далі Мельник, Роман, Андрій Донець і Олексій Клак. У них вже по 10 забитих м'ячів, що також досить цікаво. Так, до речі, Мельник і Клак цього туру забивали. 1-2, 1-3 голи. І вже наздогнали Андрія Донця. Тобто, так, фактично, боротьба за другу позицію йде дуже шалено. Ще ветерану Донцю прийдеться поборотись за ці призові місця у турнірній таблиці бомбардирів. Ще йому буде, можливо, і важко, адже він в цьому турі з Теребовлі отримав травму
важку травму і після першого тайму був замінений. Хоча ми побажаємо Андрію Анатолійовичу видуження і вийти в наступних матчах. Однак все в футболі буває, тому будемо сподіватися, що все буде нормально з Андрієм, і ми ще цього сезону його побачимо в грі. Обов'язково на футбольному полі. Що ж, рухаємось далі. У нас збірна туру, символічна збірна 14-го туру у Вищій Лізі. Там Іван Мельник з рідної Борщівщини займає місце в воротах. Далі два центральних захисники – це Михайло Оконський із Лихорівської Зорі і Андрій Пастернак із Сетрабулянської Ниви. Справа в захисті – Дмитро Хорольський, зліва – Богдан Іванців. Опорні півзахисники – це Ростислав Гришак і Олег Зубик. Справа в півзахисті Тарас Червонецький, зліва Сергій Дячук і два центральних нападники – це досвідчені Олексій Клак та Роман Мельник. Кращим тренером туру визнано головного тренера Агрона Олега Лівіцького. Справедливо, адже фактично в головному матчі 14-го туру його команда перемогла впевнено 4-1. Ми вітаємо Олега і його команду. А кращим гравцем туру нами визнано Олексія Клака. Олексій забив 3 голи, міг забити ще й 4-й гол. Так сталося, що не реалізував пенальті. Тобто в нашому футболі не так багато знайдеться матчів, де один гравець забиває 3 голи. Ми вітаємо Олексія, досвідчений гравець, пограв в професійному футболі і нині приносить користь команді з Борщівщини. Також у нас є п'ятірка кращих м'ячів. Їх ви зможете обрати на нашій сторінці у Фейсбуці Асоціація футболу Тернопільщини. Саме так знаходьте нас. Я принагідно прорекламую ще деякі соцмережі. Це в першу чергу ютуб-канали телеканалу «Тернопіль-1». Там у нас виходять розширеніші випуски нашої програми. Звичайно, що ті ж самі забиті м'ячі можна також там переглянути. Отож, ми переходимо тепер до анонсів неділішніх матчів. Всі вони відбудуться, до речі, в неділю, а не так, як вже розкиданий в нас тур були попередні по середах. Отож, в другій лізі зіграють Збруч, Гусятинська територіальна громада, Олімпія, Клювенці. Це дві команди з колишньої Гусятинщини. Нива, Нішлава, Копичинці, футбольний клуб «Скала» та Поділля, Березовиця, «Профагро», Кременець. В першій лізі найпринциповіший поєдинок відбудеться, можливо, навіть і в Трибухівцях, де трибухівці приймають Віго Острів. Віго потрібно очки, тільки перемога. Ще один цікавий матч буде, ми вже його згадували, в Мельниці. Мельниця Подільська буде виступати проти лідера Бучицького Колоса. І Мельниці, в принципі, також потрібні очки, вона мусить просто... Тут хоча б одне очко, щоб вийти в фінальну четвірку, їм буде цього достатньо. Хоча, якщо там претендувати на більше, на третє місце, команді Романа Годованого, лідера цієї команди, потрібно вигравати, в тому числі і в лідера. І ще один поєдинок першої ліги відбудеться в Підгайцях, де аутсайдер прийматиме футбольний клуб Вишнівець. Давай пригадаємо, в першій, другій лізі чотири команди далі продовжують боротьбу за перше місце вже у такому форматі плей-офф, де ще зіграють один тур між собою. Коло між собою, чотири команди зіграють три матчі, а ті ж команди, які залишились, п'яте-сьоме місце, зіграють два матчі. Тобто, такий короткий, втішний турнір для цих команд. Так, далі у нас вища ліга, там у нас пройде 15-й тур, також цікаві там поєдинки відбудуться. В першу чергу вже вище згаданий ФК «Нараїв» Поділля Васильківці. Обидві команди, які ще бажають все ж таки на кінець чемпіонату, ще не кінець, але вже до того близько стукнути так дверима міцно. Далі у нас Зоря Хорсківська прийматиме Кристал Ю-19 Чортків, рідна Борщівщина зустрінеться із Збручем Агробізнесом із Підволочиська і Агрон ОТГ Великі Гаї їде в гості до напевно, найпринциповнішої команди для себе, до Ниви Стеребовлі. Можна сказати, що фактично за останні 10 років, власне, ці команди і ставали чемпіонами. Практично собою, так. За чемпіонство це буде такий суперматч, можливо, навіть головний матч сезону, адже в разі перемоги Агрон можна, вже привітати, хоча ще лишиться 4 тури, Що там ще також буде багато сенсацій, тому що якраз такий період припадає, коли одні гравці можуть десь відійти, травмуватися, ще щось. У них важкий графік, вони на аматори грають, так що все може бути. І Теребовля, я думаю, теж ще не сказала свого останнього слова. Це амбітна команда, яка завжди претендує на чемпіонство. У Вищій лізі, я думаю, там до кінця точитиметься просто таки боротьба між всіма. Поки що нема у нас таких команд, які вже точно програли. На цьому наша програма завершується. Я вам пригадую, що з вами були ведучі Віталій Попович і Роман Кирилів. Підписуйтесь на наші соціальні мережі. В першу чергу це Facebook-сторінка Асоціація футболу Тернопільщини, де ви зможете обрати кращих гравців, краще забити м'яч. Там багато також цікавої інформації для вас. І знову ж таки, YouTube-канал телеканалу «Тернопіль-1», де виходять якраз таки розширеніші випуски нашої програми. Репостіть, рекламуйте своїм друзям. Ми ж вам дякуємо за перегляд. Зустрінемось на футбольних полях Тернопільщини.